Шановні студенти, сьогодні, 17 листопада, Міжнародний день студентів. І саме в цей день невипадково був заснований Каразінський університет. Мені надзвичайно приємно привітати всіх студентів з цим днем, з цим студентським святом. В світі сьогодні 250 мільйонів студентів. В Україні 1 300 000 студентів. На Харківщині близько 200 тисяч студентів. І близько 20 тисяч студентів – це в Каразінському університеті. Мені хочеться сказати, що, безумовно, найкраща частина людства – це молодь. Найкраща частина молоді – це студентство. Найкраща частина студентства – це українські студенти. А найкращі українські студенти навчаються в Каразінському. Святом! Студенти Каразінського – це тисячі молодих та перспективних людей. Серед наших випускників вже є 3 нобелівські лауреати. Я бажаю всім нам звеличувати цю цифру кожного року. Студентські роки – це надзвичайно важливий етап в житті кожного з нас. Саме в цей період відбувається становлення вашої особистості та формування світогляду. Цей час не забудьте, тож цінуйте його та розвивайте. А Каразінський завжди вам із цим допоможе. Вітаємо з днем студентів. І також вітаємо з днем народження Каразінського університету. Бажаємо всім успіхів у навчанні і сил на подальші подвиги. Поздравляю студентів Каразіна. Поздравляю з днем Каразіна. Щоб все було хорошо і ще лучше. З днем студента. Шановні каразінці, ще раз щиро вітаємо вас із цим важливим святом у нашому житті. Бажаємо, щоб кожен із вас знайшов те, чим йому буде цікаво займатися у нашому університеті. Університет надає велику кількість можливостей, використовуйте їх розумно. Зі святом! І разом! З днем студента!